Фу, страшно. Нажимаю сцепление и передачу. Так, включила, да? Да. Включила ж? Да. Машина поехала. Включи я... поворот. До низу. Я уже отключила. А сколько? Нажимаю. Чапать. Я газнула, лежала сцепление і так, друга. Пускай. Помог. Все равно хоча б щось уже знаю. Так, нажимаю сцепление. І включать третього. Все. Отпускаю. Бачок сіпнуло. Потому що ти газувала. Це в момент треба газ скидати. Тому що ти газувала. Я взагалі я мало газую, я дуже плавно їду. Помалу і акуратно. Дизель це.
це не бензин. На бензині буде шарпати. Добавляй газку просто. Притормажую і включаю нейтральну. Все, да, так? Да, да, вона так, вже тарабанить. Все, торможу тепер. І одновременно ось на самий край я приїхала. Ура! Мене вийшло! Все, можеш сцепление відпускати. Все, я відпускаю сцепление і стою. Да. Скільки мені? 4? Да. 4 мені. Все, включаємо.